У Криворізькому комунальному таборі, який зручно розташувався посеред лісу, знають, як відволікти дітей від подій війни, подарувати їм позитивні емоції, дати можливість знайти нових друзів. Третя зміна тут добігає кінця. З початку літа тут оздоровилися вже 611 дітей. Ми намагаємося зробити все, щоб діти навіть в умовах війни могли жити там нормальним, як для воєнного часу життя, в тому числі відпочивати. Ми місто, яке унікальне місто, яке має комунальний табір, майже ніхто не має, ми його зберегли. І в цьому році 1000 дітей, військовослужбовців, полонених, безвісті, на жаль, загиблих, саме такі категорії відпочивають у цьому таборі. Прийшло 3 зміни вже, 611 дітей, всього буде 1000. В таборі для дітей створені всі умови для безпечного та якісного відпочинку. Спортивні, творчі заходи, майстер-класи та конкурси. Щозміни педагоги піклуються про дитячий настрій. 5 тематичних змін об'єднані тематикою «Літо видатних дітей». Мені дуже сподобалося цього року, я тут вперше. Але обов'язково приїду ще. Тут дуже веселі вихователі, веселі вожаті, круті дискотеки. Ми ходили у кіно, мені сподобалось. Футбольні ігри, змагання класні. Ну, друзі тут знайти можна добрих. Було цікаво в перший раз, і тому вирішила приїхати у другий раз. І тут дійсно мені дуже подобається. Багато було всяких змагань, концертів. Закриття третьої літньої зміни стало святом для дітей і їхніх наставників. Комусь сподобались конкурси вожатих, комусь басейн, дуже гарний басейн, комусь змагання, комусь дискотека. Діти реально дуже задоволені, а значить і ми задоволені. Ось в таких речах розумію, що ту роботу, яку ми робимо, дійсно важлива. Від сьогодні в таборі знову кипить робота. Колектив готується зустрічати нових юних відпочивальників. Попереду ще 2 літні зміни. Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.